Сьогодні поговоримо про баскетбол. Спортивний клуб «Прометей» з Кам'янського зазнав третьої поразки в нинішньому чемпіонаті Суперліги України. Підопічні Карліса Мужнікса на виїзді поступилися БК «Одеса» з рахунком 81-79. Про перебіг поєдинку дивіться далі. Із самого початку зустрічі одесити кинулися в бій, не дивлячись на відсутність Майка Холловея, одного з лідерів своєї команди. У нападі баскетболістам Олега Юшкіна вдалося нав'язати свою гру. Особливо помітним виявився Денис Носков. Впродовж стартових хвилин форвард набрав 10 очок з 15 загальнокомандних. Прометей здебільшого зусиллями Кулпепера та Конате намагався не відпускати господарів далеко. Однак зацементувати оборонні редути кам'янчанам не вдавалося. Перша четверть це був позор защити, що вони робили на полі. Тому що практично Одеса обіграла один любого ігрока. І під кольцом, і з периметра. І хто хотів, тот робив, що хотів. У другій чверті домінування Одеси продовжилося. Місцеві гравці багато влучали, не отримуючи гідної відповіді. На велику перерву суперники пішли за рахунку 49-37. Далі гра трохи вирівнялася. Покращилися дії кам'янчан під щитами та у 3-секундній зоні. Не здержали, в першу чергу, Канате. Канате взагалі забрав у нас, наверное, підбору 4 на чужому. Тобто 6. Проте одеські баскетболісти все ще були попереду. Одеса в першому четверті набрала 28 очков, а за вторую половину, за 20 минут, набрала 32 очка. Вони за четверть забили стільки за второй тайм. Що случилось таке, що зараз ми проснулися і почали грати. Ну, це не професіональна команда. За декілька хвилин до завершення поєдинку Малік Трент зрівнює рахунок 79-79, а згодом сідає на лаву через перебір фолів. Одеса знову виходить вперед. Втім, Прометей має право останньої атаки. Однак влучити в кошик підопічні Мужнікса так і не спромоглися. Другу половину проіграли і в підборі, і кількість потерь наших было гораздо больше, и принятие решения во второй половине оставляет желать лучшего. Но хорошо, что хватило того запаса, который был заработан в первой половине. Свій наступний матч СК «Прометей» зіграє вдома 20 грудня проти черкаських «Мав». Дмитро Харлов, Максим Агамірзоєв, новини на Д1.